Всім привіт! Зараз я покажу, як я приготовив сардельки. У мене є пучок зелені молодої. Зараз я її наріжу. Блін, ножик не... Де мій ножик? Не підготував. Блін. Отже, а от і ножик, вода на сарделечку, підігрівається. Зрізаємо зелень, ніжну зелень оставляємо, остальне зрізаємо. Це в їду не годиться, товсте, треба ніжне. Робимо для салату. Для мене, але роблю салат. О, треба вже закидати сардельки. Як ви думаєте, це нормально так поїсти стільки зелені за один раз? Отак, бачите, скільки зелені. На один салатик одній людині це нормально буде, якщо так з'їсти? Так, а тепер покрамсаємо цю зелень, як колись наші комісарів красних. Так, міленько-міленько. Хоча зараз закину сардельки. Три сардельки зразу. Що там мелочиться? Все, занурив. Кромсаєм меленько. Кромсаєм. Ладно, без досточки обійдемось. Поставте лайк. Може, деякі будуть писати, чого ти без перчаток нарізаєш, що без перчаток. Є мені перчатки, от. Є. О. Але ще для себе. Це буде свій салат. Надо ще помінятися. Аромат такий. Отже, що, пойдет?
может его спюрировать в блендере. Все равно какие-то великие куски. Добре, пускай. Ну що, помідори. Беремо такі м'ясисті помідори. Два помідора. Попки зрізав за кадром. Так, і теж нарізаємо в довільному порядку. Отак. По-крупному. Якщо помідори, то по-крупному. Ну що, сіль легендарна. Додаємо. І сметаною обильно поливаємо. Ой, як вона фонтанірує. О, да. І що? Остається це все розколдебенити. І подати на стіл. І ще зараз один акцентик. О! Люблю, коли пече. Все. Смачного.